Так, друзі, привіт. Будемо дивитися книги. Єдине, що, на жаль, надіявся, що в кращому вони будуть стані, але маємо, що маємо. Відкрив я ті всі мішечки, передивився вже. Трошки так вирівняю, щоб краще було видно. О, відкрив я ті всі мішечки. От, стан книг, на жаль, різний. В основному такі собі підмочені книги. Ну, покажу. Наприклад, ось цей том все рівно я заберу, як приклад видання, хоча це тут він представлений в одному екземплярі. Я його відчищу. Це Олексія Толстого з шеститомника «Один том». «Психлікарня». Бачите, може це книги десь звідти. Де вони були, яка їхня доля, я не знаю. От, цей том, в принципі, стан можна почистити ще нормальний. Так, відкладаю. Так, далі дивимось. Битові швейні машини. В різному стані попадаються, ніколи не знаєш. Ось прийшов, бачу, 5 мішків стоїть. Думаю, о, книги відкриваєш, починаєш дивитися. А книги, наприклад, друзі, ось такому ось стані. Книги є гарні, бачите. І серія чудова, і все, але ось, все, її вже нічого не спасе. З'їла її пліснява, ось така різнокольорова, от, все, книга. От такі книги, коли знаходиш гарні, але в такому стані, звісно, серце болить. Так, «Гончар» у нас, дивіться, це з збірки, том другий, так. Твори в двох томах. Ось так. Тут «Тронка» і «Твоя зоря». Ну, такі розповсюджені, в принципі, твори. Бачите, деформовані, лежали так вони в цих мішках. Я не знаю, який час. Наверно, значний. Так, «Біляєв». «Фантастика і пригоди». Стан. Ну, в принципі, ще нічого. Можна і забрати «Біляєва». От, можна і забрати. Вже 93-й рік видання, заберу. «ЖЗЛ-ки» дві попалась, але також, дивіться, стан. Стан, бачите, ну, шкода, жахливий. «Первопроходці», що то таки, така збірка цікава. І про Купріна, та також цікаво, але, бачите, як буває. По-різному. А то всі думають, я тут гарні тільки книги знаходять, здають. Ні, друзі, ось такі, бачите, дивіться. Ось такі, багато тут фотографій, але все. Це книги, на жаль, втрачені назавжди. Ось така, дивіться, фантастика Гамільтона. Бачите, от, уже без корінця. «Театр тіней», також зарубіжна фантастика. Ну, в принципі, ще, здається, вона не дуже, ні, не підмочена. Така. «Айзек Азімов» ось входить. Це така збірка. Мабуть, також заберу саме цю. Так, далі, дивіться. Така ось черешня, про черешні. Далі. «Війна і мир». Один том із двох, які входять також по... Том 3, 4, ще є 1, 2. Ось. Ось П'єр. Так, 83-й рік. Ну, таке видання покажу. Іван Шутов, дивіться, романтики. Але також, чи ні? Ні, не намочено. Головне, що не намочено. Отут, бачите, є нюанси. Це можна якось попробувати відтерти. І політурка. Саша проявляє принципіальність. Ну, не знаю. Будемо бачити. Так. Це ось така ось книга. Так. «Флот і крепость». Це в нас «Таврія» видавництво. І це в нас Сергієв-Ценський. Сергієв-Ценський. Здається, нема в мене такої книги, але бачите, я ж кажу, оце волога потрапила і все.
шкода. Також мені шкода оці французькі народні казки з такої чудової серії. От. Деформувалась вона. Деформувалась. Є тут ось такі ось нюанси ще. Але цю я заберу. Навіть в такому стані мені її дуже шкода. Веселка, 82-й рік. Так. Мені її шкода. Так. Золото інків. У мене, здається, така є книга. Є така книга. 86-й рік. Так. Фальшивий виклик. Ось так. Виклик. Це щось про... Фальшивий виклик. Сплата. Не знаю. Пригодницькі повісті. Бачите, Львів, Каменяр. Трошки стан. Бачите, трошки є нюанси. На жаль. Книги, я ж кажу, багато гарних. Оцю точно заберу. Навіть в такому стані. Я буду її виправляти під прес. Це така ось, бачите, якась східна лірика. 78-й рік. Ташкент, Узбекистан. Заберу навіть в такому стані. Під прес. Головне, що не намочена. Так, далі, дивіться, шостий том. Шостий том Жюль Верна. Шостий том. Із шеститомника такого чорненького. Так, це вже 90-ті роки. І ось що сюди входить. Владиміра, Лавучий остров. Ну, треба забрати. В принципі, Жюль Верн. Це Жюль Верн. Навіть один том, здається, нічого таки ще. Можна забрати. Далі таких дві книжечки. «Аварійна ситуація», Юрій Прокопенко. Так, це у нас «Веселка», «Ні, молодь», видавництво, 83-й рік. «Гумористичні повісті, оповідання». Також нічого заберу. Далі «Жозеф Кессель», «Лев». Так, заберемо «Лева», «Молодь», 82-й, так. «Роман». Заберемо Лева. Так. Дивіться, також тут трошки є фантастики. Особливо мене здивувала ось ця. Star Trek. Зв'язний путь. Дивіться, який раритет. Так. Це у нас 96-й рік. Ой, виходило їх там багато цих книг, здається. Тобто це по серіалу Star Trek. Чи Star Trek по книзі. Хто його знає. Так. Це у нас Кліфорд Саймак. Ну, зрозуміло, що оці от чудні такі з 90-х видання. «Роковая кукла», 93-й рік. Бачите, тут уже собі павучок гніздо звив. О, а я тут його потривожив. Чуть не я, звісно, а той, хто здавав. Дуже довго вони десь лежали в якомусь. Мені здається, це все-таки сарай був, якщо така волога. На горищі не так волого. На горищі вони можуть бути деформовані, але зазвичай сухенькі. От така ось фантастика. Так, далі, дивіться, Володимир Владко, твори. От. Твори. Вибачте, телефонують, я вибиваю, трошки труситься. Ну, одну книгу я навіть продавав. Не пам'ятаю, чи першу, чи другий том комусь. Ось. А тут є збірка. Але ось цей том також потягнув вологу, бачите? Потягнув вологу, сама палітурка намочена була. А блок, та й блок трохи був намочений, бачу. Частина перша, підземне місто. Бачите, ось тут так намочене було. Не знаю, заберу, мабуть, цей комплект все рівно. Щось буду йому робити. Ой, шкода, такі книги, гарні книги попадаються, але... Так, серце болить, душа болить за них. Так, дорога в життя. Життя.
83-й рік повісті. Ну, серійна он цей значок. От, серійна книга. Так, далі, що я показував, бо я тут обклався тими книгами з усіх сторін. Так, самбук, бронзовий чорт, отак. Бібліотека врача, бачите, тут я... Це дійсно якогось врача. Бібліотека лікаря. Так, непогано, хай самбук буде. Роман Делогія. Я знаю, він цікаво писав, можна й почитати. Далі ось такі, ой-ой-ой, важезні три. Три таких томика, дивіться. Ось такий трьохтомник, антологія української літератури для дітей. Трошки вони деформовані, чи трошки. 84-й рік для молодшого середнього шкільного віку. Так, твори радянського періоду, поезія. Бачите, тут пішла Микола Шаповал. Так, Леонід Зимній. Так, ось так це все оформлено. Тираж мене цікаве. А кому подобається більше наклад? 50 тисяч. Михайло Ігнатенко. Так, в третій, що входить? В третій том. Твори радянських періодів. Уже проза. Кузьма Гриб якийсь. Бачите, тут так фото. Якесь оповідання про самого письменника. Бондарчук. Діти. Ну, цікава збірочка. Подивимося. А тут у нас перший, мабуть, іде дорадянський вже період. Так, а ну. Твори до жовтневого періоду. Так, до жовтневого періоду. Так, Манжура тут бачу. Яків Щоголів. Так, Степан Руданський. О, ну, цікаві. Марко Вовчок. Цікавий трьохтомник сам по собі. Ну, самий цікавий, мабуть, оцей перший том. От. На мій погляд. 15-й. Так. Так, цікаво. О, Марко Черемшина. Чудово. Чудовий трьохтомник. Добре, хоч він не постраждав. Так, трошки деформувався, то вже не так страшно. Так, «Богатирі». Це про борців радянських, мабуть. Так, це така «Молодь», 82-й рік. Про радянських борців. «Силуети Вашингтона». Політичні очерки. Ось така ось книга. Так, далі дивимося. «Рібінок і уход за ним». Це щось з 90-х книга, 97-й. О, дивіться, навіть стан непоганий. Трошки тут дитяча література, видавництво Євгенії. Так, це новели. Цікава книга. Поки в найкращому стані. Так, малюнки Ушакова. Так. Ось така ось. Такі ось книжечки. «У небі України». Бачите, тут грибок, все як положено. Так, трохи з'їв він, бачите, книги, так. Дунаєвський, ось така ось, романи і повісті. Дивіться, полянкер. Люди залишаються людьми. Полянкера можна і забрати. 75-й. Ага, і ще одна полянкера. Судьба художника. Палітурка постраждала, блок не постраждав, здається. Ні, не переклад з єврейського. Хтось там в коментарях казав, чого не з ідіш, чого з єврейського. Ідіш це, здається... як загальна назва, а там є їх якісь розгалуження. Може, я якось помиляюся, звісно, я так не вникав в цю тему. Чомусь так писали. Так. Друзі, ви, якщо про якісь книги щось знаєте, як завжди, пишіть. Кому якісь книги сподобались, якщо стан якийсь задовільний, то, будь ласка, я пофотографую все. Пишіть
телефонуйте. У мене в описі до каналу є номер телефону. Так, це у нас детектив, збірочка така. Детектив. Сімінон, Хемет, ну такі відомі. Так, далі. Звідки це тягнути, що це показувати далі? Тягну з мішка. Може шарудіти, вибачте. Так, Цусіма така. Ось Цусіма. Новікова прибоя. Я читав Цусіму. Мені сподобалась дана книга. Далі, бачите, от така от Бальзак. Далі, Анатолій Мороз. Така, в мене, здається, є навіть книга. Так, достаю з мішка, кажу, може шародіти. Бачите, шкода такий от стан у книг. Син рибака, але вже син. 19 стрінка. Зачитана вона вже аж розсипається, бачите. Вже все. Далі, Сергій Яцинський, знову Севастопольська страда, да? Так. Книга друга, їх всього три. Ну, це видання 55-го року. Таке ще не зустрічав. Буду знати, що було. Також розсипається вже. Так, дивіться, які дві гарні книги. Але все. Бачите, Фрам, Білий ведмідь. Які тут малюнки. Але в свій час намочилася. Видавництво «Веселка» і постраждала. Так, це взагалі «Дедгіз» 53-й рік, дивіться, яка книга. «На восточної границі». «Малюнки Кузьміна», 53-й рік. «Міронов». Дивіться, як тут Пліснява побила цю книгу. Шкода. Тому що це «Дедгіз». От, тому і шкода. Так, далі беремо. Вибачте, трохи шумно, з мішка прям достаю. Шпага честі. Так, це щось про льотчиків. Повість, так, зрозуміло. Це про льотчиків. Так, далі беремо. Ага, Сабуру, відвойована весна. Так, Сімьонов, уповноважений заявити. 83-й рік видання. Так, зараз висиплю, так, буде трошки шумно. З мішка прямо висипаю, буду показувати стан. На жаль, Мауглі, бачите, також такий Мауглі, але є нюанси, як то кажуть, бачите, є нюанси, можна так от вклеїти. Що забрати її, я не знаю. Веселка 79-й. Тому що українською не знаю, забирати чи не забирати. У мене то є, звісно, але шкода. Так, орфографічний словник ось такий. Далі беремо. Воєнна бібліотека школьника. Баруздін. Повторення пройденого. Роман. Дитяча література. Ось така ось була, мабуть, серія також. Да. Ось така ось серія. Так, сирена гудить. Сирена гудить, а тут дивіться, якраз під сирену отакі от казки. Також намочені. Я книги, друзі, просто показую, то мені там хтось пише. Том Сойер, дивіться, пригоди Тома Сойера. Серед всього такого можна знайти перли. Ось, наприклад, ось такі, на мій погляд. Повість для середнього шкільного. Веселка, 82-й рік. Також шкода, що підмочена книга. Малюнки класичні такі. От. Ось так. Далі. Іде Сагайдачний, крім... Ага, є в мене така книга. Далі щось взагалі, дивіться. Діти-герої, ось така ось книга. Так, в сторону. В сторону, якісь газети. Тут все в перемішку. Так, Дікінса, «Великі сподівання». В серії, це КСК. Ось так.
Де тут КСК пішла? Дивимось. Драйзер, американська трагедія 2. Драйзер, американська трагедія 1. Ну, в принципі, не намочена. Я читав, ви знаєте, що я хотів би про цю американську трагедію сказати. Ось перша книга, прочитавши першу книгу, я б таки другу і не читав. Там один, як то кажуть, спойлер такий, там один, хто не читав. Суд, тільки цілу книгу йде суд над людиною. От. А перша частина, на мій погляд, цікава. О, ну, може хтось скаже, що я щось не так кажу, це моя думка. Так, «Білий друг», також намочена, на жаль. Американську трагедію, мабуть, заберу. Хай буде. Так, це класичний твір. Так, далі дивимося. Це щось релігійне. «Імперія злочинів». Політична література. ЦРУ. Ось таке щось про ЦРУ. Так. Янош Уйхеї. Навіть не прочитаю. Дивіться, ось така ось книга. Ностальгія, да? Так, повісті. З венгерського, але все. На жаль. Що це за книга? Так, це у нас «Дюма, три мушкетери». А яких років? Цікаво. Подивіться, якщо подивлюсь, ні, не подивлюсь, три. Починається з третьої, а остання, якась інформація є чи нема? Цікаво. 400 тисяч. Які роки? А, 73-й. Три мушкетера такі. Володимир Торін. Так. Така книга. «Ремарк, три товариша». Є у мене, здається, таке видання. От. Це, на жаль, уже от, з грибком. Це вже з грибком. Так, «Генеральний штаб». Частенько попадається така книга. Так, далі. Вадим Сопко. «Усміхнені повісті». Ух ти, ні, все, вона вже навіть не розкривається, хрустить. Так, «Батькам про дітей». Це я так складаю туди куточок, потім мішок зберу і винесу. Так, «Гоголя», дивіться. Ось така книга. Так, «Веселка». Ага, це мій брат Юрій. У мене така книга є, я колись собі забирав, хай буде. Далі дивимось. Це «Лапідус». Автора. Ну, все. На жаль, друзі. В різному стані книги, бачите, здають. Це якась частинка якихось подпольщиків. Так, це у нас блок підмочений. У блока підмочений блок. Ну, от такий ось, така ось тавтологія. Так. Угу. Щось ось таке. Це щось таїнственний доктор. Також, на жаль, вже. Так. Контрольні роботи по фізиці. У нас 7-11 клас. Ось такі контрольні роботи. Так. Так. Добре, зараз ще трошки підготую і подивимося ще трошки. Так, зараз ще трошки подивимося, друзі. Дивіться, руководство по рефлексотерапії. Це я так розумію по іглоукалуванню цьому, що голки заганяють в точки. В принципі, потрібно, мабуть, забрати. Навіть вона от трохи підмочена. Я тут її відітру, але заберу. Книга така цікава. Далі. Так. Григорій Мединський. «Честь». Ось така ось книга. Ось така ось книга. 82-й рік. Повість. Так. Далі.
Ось таке цікаве оформлення, але, на жаль, книга вже, бачите, все. Якогось це японця, я так розумію. Якогось японця. А якого? Так. Не знаю, так. Ага, Роман Кім. Може, японського походження. Роман Кім. 100 000. Ну, але, на жаль, теж так прибила Пліснєва вже дану книгу. Так. Ось така ось книга. Радянський письменник видання. Не знаю. Так, щось з естонської переклад. Так, ну, Богомолова «Момент істини», я думаю, також всі знають. Трошки вона тут, в мене є ця книга, і фільм мені подобається, я дивився «Момент». Тільки там якось в августі 41-го, чи якого там, чи 44-го, не пам'ятаю. Так, цікава зоологія, знову, ось недавно попадалась. Так, далі. «Чайки над Ельтігеном», що це таке? Не знаю. Таврія видавництво. Анатолій Ніканоркін. Ось такий ось Анатолій Ніканоркін. Але Ніканоркін підмочений знатно. Так. Так, Толстого якісь вибрані твори. Дитяча література, 85-й рік. От. Собі така собі збірка. Казаки, Тропоміщика. Ага, тут дєство, отрочество, юність входить. А ні, тільки дєство, отрочество без юності. Севастопольські розкази. Ну, таке щось вибране. Так. Толстого, як бачите, шеститомника, 4-й том, але він в гіршому стані. І тут уже йде у нас «Хождіння по мукам», останній твір з трилогії і повість «Хліб». Ну, я цю, мабуть, забирати не буду. Заберу тільки ось той другий том для себе, як приклад видання. Також покажу, 5 томів попалась маленька медицинська енциклопедія. Мала медицинська енциклопедія, правильно, так. Тут у нас, в мене тут 1, 2, 3, 4 тома, вона, здається, в 12 томах. Ну, показувати не буду, бо тут, може, такі шокуючі якісь. І навіть, дивіться, акустична симфонія «Порока в серці». І тут йдуть якісь ось такі пластинки, бачите, можна послухати. Далі, мала мене так, також вставка така тут іде. Так, це що таке? Пороки серця, щось. Дістофор, господи, камінин, пороки серця. І тут ти слухаєш, тут чи звуки якісь, як там серце б'ється, чи що, я не знаю. Ось, думаю, покажу вам. Таких ось 5 томів, 4 томи. Ох, і важкі. Бачите, ось, ох, і важкі. 9, 7 і виходить який, і 6. Ой, а це у нас 5. Ось такі ось 4 томи. Добре, друзі, на цьому поки завершую. Далі ще буде. До зустрічі.